как и на предыдущем этапе, все наши группы получили себе соперников. Команди, які прямо зараз вступають в боротьбу за перемогу свіжій крові від D-Juice на М1, розташувалися в турнірній таблиці таким чином. Першим на сьогодні батлом стане вибухова сутичка гуртів «Безпека» і «Денді». Время начинать наші батли. Я приглашаю на эту сцену первую пару конкурсантів. Это «Безпека» і «Денді». Як ви думаєте, хто переможе, ви чи вони? Конечно, мы, но Денді хорошая, сильная команда. Ребята молодцы. И тільки що сказали, що ви класний гурт, але вони вас виграють все. Що ви побажаєте своїм конкурентам? Удачі, прежде всего, в конкурсі, но мы лучше. Потому что мы Денді. Поехали, встречаем Безпека! Після феєричної перемоги над командою Fit, Безпека першою забронювала собі місце в 1/8. Ви круче всіх. Ви самая лучшая группа на Україні, так що трепещите. Стильні, красиві. Я думаю, за ними майбутнє нашої країни. Подивимось, чи зможе сьогодні Безпека взяти ту високу планку, яку вона поставила в 1/16. Я хотів би відмітити групу Безпека. Манекен однаково вільно почуває себе фронтменом-вокалістом і електронним музикантом. В їх музиці я услышав нечто дійсно добре, позитивне і те, що мені напоминає качественний продукт. Я буду с тобой, но не поздно ли?
Вижу, ребята вошли в раж со второго раза, как будто уже и живут на этой сцене. Давайте дізнаємося, чи змінилися з часу першого виступу група «Безпека» у журі. Сашко Положенський. Ця пісня хітова, це 100%, я можу сказати, але вона менш рокова, ніж та пісня, яку виконували на першому етапі нашого конкурсу. Я, чесно кажучи, розгублений. Я очікував трошки інакшого. Слово «Ламі». Хочу сказати, що я не менш розгублена, ніж Сашко. Група все ж таки залишається на тому ж рівні, що й була, в принципі, але цього разу мені пісня менш подобається. Лінія довольна повністю, грали серцем, душою, як завжди. Все вийшло! Я думаю, що все вийшло у нас, уверен. Заходьте на портал DMD.Juice.ua та віддавайте свої голоси за своїх улюбленців. І таким чином вони зможуть отримати приз глядацьких симпатій і приєднатися 5 вересня до наших фіналістів на великій сцені на одній з площ нашої столиці. Гурт «Денді» стоїть на сцені і вже готовий. Давайте дізнаємося, чи прислухалися вони до порад журі. Положенський, ти віж, хто це авторитет? Перше, що я оцінив сьогодні, коли побачив Денді на сцені, це їхнє взуття. Чому ти зв'язаний? Це шоу, це те шоу, яке ти обіцяв. Я буду сьогодні освобождати своє серце. Через 3 секунди він виходить на сцену. Нікому не говорить. Нікому не, але я вам розповім, він через 3 секунди виходить на сцену, повністю весь зв'язаний. Це те шоу, яке він обіцяв нам, і ми уважно дивимося за цим. Зустрічаємо Денді! В 1.16 гурт «Денді» був значно яскравішим та епатажнішим, ніж «The Brittling». От зараз ви люди без ніг на сцені, тому що ваші босі ноги зливаються зі сценою. Якби ви були у виразному взуті, то це тільки би підкреслювало вашу яскраву особистість кожного. Скажіть, мені, будь ласка, як ви вважаєте, оці наїзди з боку журі, це добре чи взагалі це якийсь стрес? Воно журі, має право. Дізнаємося, як відреагує гурт «Денді» на зауваження Сашка Положенського. Я Асія Ахат, група «Денді». Я за вас болію. Асія Ахат, в народі електролобзік. Любить кохатися на балконі висотки, проте соромиться своєї бабусі. Я взагалі вибрала групу «Денді», тому що це один із самих ярких, позитивних проєктів. Новый день, чувства океан безбрежный. Навсегда возвращается надежда. Не зови, не проси меня вернуться. В этот день сердцу хочется проснуться. Навсегда, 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 друг моей мечты случайно. Каждый раз открывает в жизни тайны. Не зови, все прекрасно и не вечно. В этот день просто сделай шаг навстречу. Бесконечно.
Это так классно, дорогие девчонки, что столько горящих глаз вот просто вот здесь. Я хочу сказать вам спасибо за поддержку. Пожелать большой-большой любви прежде всего. Найти свою половинку. И чтобы вы вместе были, как в нашей песне. Споем вместе. Навсегда. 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 Бесконечность. Навсегда. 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 Бесконечность. Ребята явно думают над шоу на сцене. Я видел, как они там готовились перед выступлением. Боялись не успеть чего-то не доделать. А чи сподобався виступ наших київських денді, власне, журі? Пане Олександре, чи все було так продумано і все так виглядало, як пацани задумали? Я мислю собі, що вони замислювали все зробити, аби перемогти. Це єдине, що от Денис навсегда слухаю, навсегда. І думаю, коли ж ти діафрагмочку включиш? Все на зв'язочках і на зв'язочках. Мені здається, вокал все зіпсував цій пісні. Манеру треба знайти іншу для того, щоб ця пісня задихала, так як дихає музика. Поки немає вокалу, це фірма. Як включається вокал, вибачте, якщо закрити очі, уявляється не цей чудовий яскравий вокаліст Денис, а Дмитрій Харатьян в фільмі там про Гардімарінов. Ну, приблизно так от це десь. Висновок ми почуємо і побачимо лише після нашого голосування. І це означає, що дійсно в кожної з вас є великий потенціал. Хтось брав більше шоу, хтось брав більше енергетикою. Я просто зараз керуюсь тим, що мені просто більше подобається, і я так собі уявляю, щоб мені було легше продати. І все. І я вибираю безпеку. А вам диплом. І так. Первый четвертьфиналист сегодняшней программы – группа «Безпека». А мы шукаем гримерку, где уже плачет гурт «Денді», который щойно програв. А, Осьовый, ну скажите, ну, взагалі, было шоу, было все. Чому? Чому не перемогли? Було мало часу підготуватися. Колективу всього, можна сказати, дві неділі.